Прогноз погоди на неділю, 19 листопада. Схід сонця 6 година 59 хвилин. Захід 16 година 15 хвилин. Місяць у Стрільці, друга місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 14,7 в Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 28 у 1966 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 19 листопада 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Місцями невеликі дощі. Вітер північно-східний від 3 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 72%. В Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів, а в день плюс 8 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 5 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 6, плюс 8 градусів.